Запаху нема. Такі мітелки. Такі як воскові, шовкові, воскові мітелки. Що за рослина, я не знаю. Ось вона. Красива. Нема що сказати, вона красиво росте. Я її не хотіла скошувати тут. Настільки вона красива. Можна як декоративно розбудити. Вона буде десь мені вище пояса, вона висока. Вона має десь сантиметрів 80. Десь так. Ось. А така рослиночка. Красунечка. У бурянах там ще є. Щось дві рослинки. О, бачите? Ось. Треба буде їх пересадити якось. Якийсь ряд, що вони красиво були, виглядали. Отак. Отакі справи. А, що там є? Вони що там є? Ось поодинокі. Насіялись, насіялись. Красиво, красиво. Красиво. Виглядаєш.